Пряма трансляція висадки на Марсі можлива? Взагалі, коли нова дата польоту на Марс? Станом на зараз, вересень 23-го року, НАСА планує політ екіпажу до Марса і водночас до Венери на зворотньому шляху у 2033 році. З точки зору витрат кількості енергії та палива, така унікальна можливість випадає раз на 15 років. Саме тоді Марс наблизиться до нас на мінімально можливу відстань – 54,5 км. Максимальна складе потім 400 мільйонів кілометрів. Вже зараз існує детальний план місії з низьким рівнем ризику, яка триватиме лише 570 днів. Але план не передбачає самої висадки ані на Марсі, ані на Венері. З останньою легко все зрозуміти. Венера має густу атмосферу з вуглекислого газу із тиском приблизно в 92 рази більшим, ніж у земній атмосфері на рівні моря. Такий високий тиск просто розчавить космічний апарат. Кислотні хмари із сірчаної кислоти, які обмежують термін експлуатації кораблів чи роботів навіть. Швидкісні вітри ускладнюють керування спуском і посадкою. Чому ж люди досі не висадились на Марсі? Щонайменше 7 причин. Якщо ми дійсно хочемо, щоб астронавти вижили під час подорожі, спочатку слід відправити роботів і 3D-принтери на Марс задовго до того, як туди полетять люди. Ці роботи повинні долетіти і побудувати базу, виготовити там паливо, можливо, воду. Тривалий вплив космічних променів – третя причина. Негативний вплив тривалого перебування в стані невагомості на кістки, зір та утворення тромбів. Психологічна ізоляція від Землі і надто тривалий період перебування в стресі у замкненому середовищі з тими самими людьми. Дивись, у тебе є два варіанти. Варіант А. Ти летиш на Марс, 570 днів, це одні й ті ж люди, це ніби ти їдеш постійно з ними в купе. Б. Варіант Б. Не занести кораблем чи собою життя, бактерії, спори на Марс, особливо у регіони з водою. І 7. Не принести на собі частинки невідомих форм життя на Землю. Тривалий час йшли дискусії. Політ людей із забором і привезенням взірців та зразків ґрунту чи пілотований політ навколо орбіти зупинилися на другому. Взірці від 21-го року і так збирає марсохід Perseverance. Їх потім сюди, на Землю, доставить інша роботизована місія. Цікаво, що скеровує роботу Perseverance дрон-гелікоптер. Політ з людьми і їхньою висадкою вимагає надсилання кількох супутніх кораблів, що, крім величезних мільярдних витрат, все одно несе високий ризик для екіпажу. У разі успішної місії 2033-го планується місія НАСА із висадкою таких людей у 2037-му. Ці астронавти вже матимуть багато телевізійних камер високої роздільної здатності, комунікаційне обладнання. Донедавна планувався зв'язок з екіпажем і пряма крива трансляція із затримкою у 14 і більше хвилин. В наші ж дні відбувається перехід від радіо до оптичного зв'язку, тобто використання даних, закодованих у фотонах, які передаються за допомогою лазерного випромінювання. Новітня система лазерного зв'язку DSOC NASA може передавати дані зі швидкістю понад 250 Мбіт за секунду. І це з Марса. Сигнал подаватиметься від апарата до апарата і, врешті, до радіотелескопів на Землі. І все ж, пряма трансляція неможлива навіть з місяця. Все одно є затримка у неповних 1,5 секунди в порівнянні із реальними діями астронавтів. Відстань до місяця 385 тисяч кілометрів, швидкість світла 300 тисяч кілометрів. DSOC NASA призначений для роботи від навколоземних астероїдів до Юпітера і може передавати дані зі швидкістю понад 250 Мбіт за секунду з Марса на відстані у 63 мільйона кілометрів. Звідси можемо порахувати затримку сигнала. Швидкість лазерного променя у вакуумі все одно 300 тисяч кілометрів за секунду. Тобто, між тим, що роблять астронавти на орбіті Марса, ми дізнаватимемось на 210 секунд пізніше, тобто затримка у 3,5 хвилини неминуча. Маск планує запустити найпотужнішу ракету-носій Starship раніше із висадкою екіпажу, поки що дата 2029 рік, летіти в одну сторону лише 162 дні. Ключовим тут є дозаправка корабля на низькоземній орбіті і дозаправка на Марсі за рахунок ресурсів планети. Маск вважає, що людську колонію на Марсі можна створити у найближчі 50 років. Перше орбітальне випробування Starship у квітні 23-го було невдалим. Наступне, можливо, відбудеться у 24-му році.